Дякую, що прийшли. Ліза сказала таку фразу, що, що ви сьогодні тут, незважаючи на непопулярність тих тем, які ми піднімаємо. Ну, ми для того їх і піднімаємо, щоб вони ставали популярнішими, щоб люди розумілись. Ми вже трошки, можна так сміливо сказати, ми ламаємо нашого футбольного глядача, тому що стереотипи – це основне, ну, мені здається, так, якщо казати зрозумілою мовою для всіх, то стереотипи – це найголовніше, з чим ми боремось зараз. І ось саме цей стереотип, що футбол – не жіночий вид спорту, він як приклад того, що нам пройти предстоїть, щоб зламати ці всі стереотипи. Ми, в принципі, ось можна сказати, що це цього року, ми ось ці наші намагання розвинути жіночий футбол, боротися з стереотипом, ми їх офіційно оформили. Ми їх офіційно оформили, і це навіть наш напрямок, да, один з напрямків соціальної нашої відповідальності, нашого клубу. Дуже приємно, що ми перші. Ну, завжди першими бути дуже приємно. У нас відбувається слово, яке іноді мені здається таким недосяжним – демократичні процеси. Це демократичні процеси, коли ми маємо закон, коли ми маємо декілька гілок поліції, які реагують. Але тут ми сьогодні, тому що ми працюємо на превенцію. Ми не кажемо, що є... Ми для того, щоб спорт залишався площиною можливостей і зросту. Кожна дівчина, яка сюди приходить, кожен хлопець, який, вони мріють про золоті медалі, я не знаю, про клуби, про класне майбутнє. Вони тут зростають. І сьогодні ми об'єднуємо наші зусилля, щоб зробити ось це місце комфортним, безпечним, поважним. І ми всі на цьому шляху. Я вважаю, що захист потрібен, але можу від себе сказати, що, наприклад, я за 18 років свого футбольного життя не відчувала ні разу, хоча я все життя працюю з чоловіками-тренерами, тобто і чогось такого я на собі не відчувала, якихось там аб'юз, домагання, харасмент, все таке, це мені не знайомо, я можу сказати. Але це потрібно для дівчат? Звичайно, потрібно, тому що я чула про такі випадки, мені про це розповідали, я знаю такі випадки. Працював з хлопцями, потім була в одній віковій категорії дівчинка, в іншій віковій категорії дівчинка. І отак от з хлопцями були там дві дівчинки. І потім прийшли ми до того, що давайте будемо робити дівочу команду окремо, тренування для них, щоб вони тренувалися окремо, як команда, щоб вони відчували нашу підтримку, що ми бажаємо їм допомагати і бажаємо їм досягати помріяних цілей. Ми зробили дівочу команду, як я зараз пам'ятаю, у січні 22-го року. І через дві неділі ми поїхали до Вінниці грати перший турнір. Потім вже ми виступали у чемпіонаті України, де так склалися зірки, що ми стали чемпіонами України. Що від себе можу сказати, що дівчата, вони відрізняються від хлопців деталізацією. Якщо ти з хлопцями працюєш і в першу чергу хлопець робить висновок, хто ти, ким ти був, де ти грав, як ти грав, тобто твою фамілію і де чув. То дівчата, якщо ти їх розположив до себе, як кажуть, там, як батько, так? І якщо ти зробив так, що вони з тобою можуть спілкуватися не тільки на футбольні теми, а й підійти і там, поділитися якимось переживанням, якоюсь думкою, якоюсь ситуацією. Якщо ти це зміг зробити, і так кожна може підійти і спокійно з тобою поспілкуватись на окремі теми, то я вважаю, що це 80% успіху, тому що вона буде за тебе грати. Після того, як ми стали чемпіонами, я зрозумів, що хочу ще більше досягти розуміння у жіночому футболі, і я почав їздити до Києва, виступати для тренерів, які вчаться на це ліцензію, з темою особливості психологічної підготовки жіночих команд. І кожен раз, коли я там виступав, я в кінці свого виступу задавав питання. Після того, що ви почули, ви хочете працювати з дівчатами? Ні, жодного разу не почув так. Тому що це дуже тяжка праця. Якщо ти так маєш змогу працювати,
то буде успіх. Якщо ти тільки працюєш, а не живеш цим, то я вважаю, успіху не буде. Що мені дуже підкупає в нашій ідеї, що ми сьогодні не просто про футбольний клуб і громадську організацію. Приклад того, як бізнес долучається. На цьому ми з свого боку акцентуємось в цьому році, як організація, яка співпрацює, закликає власників звертати увагу на те, як відчувають ваші жінки, люди, які з вами працюють, куди вони можуть звернутися, наскільки ви підтримуєте атмосферу і приділяєте увагу в своєму колективі. Ми підписали партнерську угоду з мережею мультимаркетів «Аврора», але це більше, ніж співпраця, це більше, ніж просто відносини клуба зі спонсором, наприклад, да, там, з партнером. Це ось наша спільна ініціатива, спільна ідея стосовно хабу рівності. Я сподіваюся, що це тільки наш початок, у нас співпраця на один рік, але, в принципі, я зараз вже розумію, що те, що ми запланували, точно за один рік нас не вийде зробити, реалізувати, тому це плідна співпраця. І з «Авророю», я сподіваюся, що і з «Кешером» також у нас буде не тільки ця прес-конференція, надалі ми почнемо співпрацювати. Я дуже сподіваюся, що з нашого прикладу, з футбольного клубу «Кривбас», з цієї співпраці, не просто інші клуби, я кажу, взагалі український спорт буде мати приклад, брати приклад і йти шляхом того, що спорт буде доступний жінкам, спорт буде безпечний, і, я не знаю, до перемоги ми прийдемо, звісно, іншою країною, якою ми всі так очікуємо. Це шлях до нього. В спорту є обличчя, і воно, ну, чоловіче або жіноче, неважливо. І ми надаємо цих рис, тому ми на цьому шляху, щоб саме от шліфувати і знаходити правильні слова, моделі, і вже навчати інших з цим працювати.